шаришь. Когда шаришь про спорт. В жовтій формі Матадор у блакитній. Чуєте ви вітання команд? Ну і давайте ознайомимося зі... Отож, поїхали, друзі, звучить стартовий свисток. Ми розпочинаємо, ну і... активних, хороших, націлених атак. Можливо, зараз буде у нас Ойлер в атаці. Передача в центральну зону. Ну, врятував зараз Пономаренко команду. Ну і атака на атаку. Ще один момент, друзі, зараз розмінюється у нас команди. Ударами. Ще один удар. Розривуть. Ну і не було порушення правил, друзі. Контратака від Матадора. Таран пропускає Лимара. Який же ж... Отже, чекаємо, як же ж розіграють. Ну що ж, Лимар, удар, один дотик, і принц Алін на Литвинчука. Хороша передача, тут М'яч зробити з цієї відстані в останній момент. А Терещенко стрибає, м'яч у контратака, Таран. Таран з м'ячем, Таран пробиває, як дуже зараз. Богдан, Богдан обрізка від нього, і може вийти контратака від Матадора. Удар! Хоч м'ячем обіграв. Зараз команді будують атаку, підтримують до Матадора. Потрібно просіння. 1-0. Друзі, Матадор попереду. Лима. Передачу. Ну, так, забирає у нас у перемагання. Який же зараз м'яч. Ойлера. Ух, який зараз фінт у нас проходить. Удар! Поруч зі... Бере гру на себе Терещенко. Ігор проходить лівим флангом і в ближній кут намагається поцілити. Хороша передача по флангу. Знаходить він цим пасом Литвинчука. Удар! 3-0, друзі! 3-0. Литвинчук. Ростислав. Забиває. Лимар, але ти цей м'яч, відповідь від Матадора, Лимар, Лимар зміщується у центр, Лимар забиває, друзі, 4-0. Тут в простій ситуації Матадор з м'ячем, кутовий. Що на прикінці першого тайму навіть не було моментів, не забувати зараз. Контратака може пройти від футболістів Матадора. Не буде на дані суду віддавати. Удар! Гетуль Шевченко. Грати, коли програєш 5 м'ячів, зрозуміло, що це додатковий тиск. Терещенко бере гру на себе, Терещенко! Відкладений фол для Ойлера. Дарнизом і стійка рятує зараз у нас. Знову Антона Лошака. Контратака від Матадора. Удар. І вибива. Втрата. Втрата по простій ситуації. Від Ойлера можна й бити. Зараз. І знову. Ух, яка скидка. Лимар забиває, друзі. Передача від Баталіна. 6-0. Махнув. І тепер удар. А в кого? Сімуй, друзі. Витвинчук забуває.
в обіграш, непогано у нього це виходить. Пробиває зміни. Таран із м'ячем розбирається. Таран забиває, друзі, Таран. Матадор перемагає Ойлер. Друзі, поруч з нами Антон Лошак. Антон, розкажи, як сьогодні грала команда Ойлер? Як ти взагалі прокоментуєш дії своєї команди? І основні причини, чому не вдалося сьогодні щось протиставити супернику? Во-первых, благодарний супернику за ігру. Хороша команда. Сегодня, в первую очередь, наверное, не сложились так звезды, да, потому что команда «Ойлер» в принципе проводит свой первый официальный матч за всю историю. К сожалению, пока много брака, понимания игры, да, то есть, ну, это все, наверное, можно связать к тому, что команде 2 месяца, она в принципе проводит тренировочный процесс, вот 2-й месяц заканчивается, вот, и еще предстоит очень много работы, понимания игры, тактических каких-то действий, технических, то есть пока много вещей не понимаем, но ничего, я думаю, то, что время все покажет. Проти такої команди, от як Матадор, напевно, важко грати першим номером, тримати м'яч, що сьогодні було помітно, тому що багато втрат було простих. Да, наверное, в первую очередь соперник нас переиграл за счет того, что все-таки у них больше было технически оснащенных игроков, да, то есть самые простые элементарные вещи, то есть это даже малейшие удары. Ну, у соперника они явно выходили, да, к сожалению, у нас сегодня так у вратаря немножко не пошла игра, но ничего страшного. Первый, как говорится, да, первый блин комом, вот для нашей команды мы не стали исключением этого золотого правила. Ну, время покажет, я же говорю, пока не хочется там сгоряча каких-то выводов делать. Ребята все равно молодцы, приехать на первую игру. Ну, во-первых, я хочу поздравить своих ребят с первым голом, да, в чемпионате. Все-таки почувствовали, не надо гуглить вообще, что такое гол. Почувствовали. Я надеюсь, что дальше у нас циферки на табло будут в зеркальном отображении. Дякую, успехи в наступних матчах. Спасибо большое. Вдалося наприкінці пропустити. Ну, мабуть, неприємно дуже, так? Очень обидно, рассчитывал на нолі стоять. Вроде неплохо стояв, но, блин. Хороший удар был, чуть-чуть не успел сложиться. Да. Ну, я доволен, команда выиграла, в принципе, команда выполнила установку полностью. Я реально доволен, в принципе, все четко. Показали свой уровень, да и все. Скажіть, ви як голкіпер от спостерігали за грою своєї команди, за рахунок чого вдалося переграти сьогодні суперника? Організація гри в першу чергу. Тобто, грає хороша організація оборони і реалізуємо свої моменти. В простій грі, к сожалению, не вийшло. Все моменты, хотя бы больше моментов реализовать, должны были выигрывать, но, к сожалению, ничья. В этой игре свои моменты реализовали, и все, победа, счет на табло. Вітаю вас с перемогою. Спасибо. Шаришь. Когда шаришь про спорт.